Міліціонер, який на Херсонщині застрелив юнака, вже не працює у правоохоронних органах. Про це заявив керівник обласної міліції. Трагедія сталася на виборчій дільниці села Зарічне. Сержант охороняв там бюлетені. Вночі зникло світло, він вийшов на вулицю і розговорився з компанією перехожих. Ті попросили показати зброю. Коли міліціонер її перезаряджав, випадково вистрелив одному з юнаків у живіт. Порушено кримінальну справу за статтею «Вбивство з необережності». Он достал оружие. Я стояла с маленькой девочкой, ей 10 лет. Я подошла туда, он показал, назвал модель, все. Я вышла, издался выстрел. Подписан приказ о наказании 20 сотрудников аппарата УВД, таки районное отдело Высокопольского. Я думаю, что сейчас мы направили представление министру внутренних дел об освобождении от занимаемой должности одного из моих заместителей. Будем разбираться объективно и будут наказаны все жестко.